Харківщина під вогнем противника. За повідомленням очільника області Олега Синігубова, ворог гатив з артилерії та важкого калібру одразу по кількох громадах області. Вибухи пролунали у 15 населених пунктах. Куди прилітало, скільки людей постраждало, поговоримо про це якраз із очільником Харківщини Олегом Синігубовим. Вітаю вас, пане Олеже, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Олеже, ну насамперед, звісно, розкажіть, будь ласка, якщо можна, подробиці обстрілу сьогодні. Ну так, дійсно, ми зафіксували посилення обстрілів наших цивільних населених пунктів. Фактично, більше 20 їх вже станом на зараз під ворожим вогнем. Зранку це Харківський район, населений пункт Липці, це, відповідно, Чугуївський район, Вовчанський напрямок, який останнім часом постійно знаходиться під вогнем, і там ворог нищить прицільно нашу цивільну інфраструктуру, яка жодного відношення до військових не має. Це, відповідно, наші будинки культури, геріатричні центри, навчальні заклади тощо. Це Куп'янський напрямок, звичайно, на жаль, знаходиться під ворожим вогнем. Наприклад, населений пункт, відповідно, Дворічне, вже має приблизно 70% повністю зруйнованої інфраструктури. Там залишається ще проживати біля 100 людей. Ну і, звичайно, Ізюмський напрямок так само під ворожим вогнем. Це напрямок Лиманський, це, скажімо так, відповідно, Борівський напрямок. Там населені пункти так само знаходилися під обстрілами. Ну і якщо брати північ, той самий Харківський район і Липці, про які я вже згадував, там навіть наші електрики намагалися відновити електроенергію в тих населених пунктах, які знаходяться максимально близько до державного кордону. І сьогодні так само, на жаль, попали під ворожий там обстріл. Угу. Чи зрозуміла вже картина загальна руйнувань, чи поки що йде оцінка? Ну, ми чітко розуміємо, що за добу зруйновано кілька десятків житлових будинків. Ворог, на жаль, не розділяє чи військові об'єкти, чи цивільні. І, наприклад, там вчорашні ракетні удари, це фактично довели черговий акт фактично, тобто терору. Це там безпосередньо населений пункт Зміїв, де ворог влучив ракетами С-300 просто у приватний житловий будинок, де загинула жінка, на жаль, двох людей вдалося нашим рятувальникам фактично врятувати, дістати з-під завалів вчасно, хоча і умови для роботи були надважкі. Це і за низька температура повітря, ну і досить значні руйнування, які ми там фактично мали. Ну і плюс ворог обстріляв там вчора ракетами так само цивільну інфраструктуру міста Харкова, де наші підрозділи так само працювали. Ну і в принципі у нас досить серйозні руйнування, які сталися відповідно 30 грудня, 2 січня, де ми продовжуємо ще фактично працювати. Оперативні ремонти щодо, скажімо так, закриття віконних там та дверних пройомів вже зроблені на 99%. Наразі будуть тривати експертні дослідження щодо там порушення можливого там конструктиву житлових будинків. Ну і так само ремонту дахів, оскільки кілька там житлових будинків досить серйозно постраждали внаслідок цих ракетних атак. Пане Олеже, я розумію, що за таких умов, коли ракетні атаки трапляються чи не щодня, щодня фактично, це ну просто пекло для тих людей, які працюють над відновленням мереж. Але тим не менше, я запитаю, на тепер, які райони області вдається забезпечити там теплом, електрикою, ну і так далі? Ну, те, що ми планово там запускали, скажімо так, опалення, електроенергію, все у нас, на щастя, працює. Однак щодня ця ситуація змінюється по тим населеним пунктам, які знаходяться максимально близько. Це 5-10-кілометрова зона до лінії кордону з Російською Федерацією. На жаль, кількість там абонентів, які залишаються без електроенергії, у нас збільшилася на 1000. Наразі це майже 17 тисяч
абонентів. Це Харківський район біля 6 тисяч, це там Ізюмський район біля 1000, це Куп'янський напрямок біля 2000, це відповідно там інші райони, інші напрямки. Тобто це все виключно прикордоння. І там наші електро, там, ну, тобто там енергетики працюють у надскладних умовах, дійсно, бо відновлення це означає там будівництво з нуля, тому що під, ну, внаслідок чергового там обстрілу артилерії чи танків руйнується повністю електромережа і практично її потрібно будувати з нуля. Ну і фактично, як тільки наші енергетики виїжджають на місця, тобто наші ремонтні бригади, одразу починаються повторні там обстріли із реактивних систем залпового вогню чи просто прямою наводкою з танків. Тому працювати досить важко, однак ми не зупиняємося, наше завдання все одно по максимуму відновлювати те, що ворог руйнує. Пане Олеже, не можу не запитати, у нас буквально там півтори хвилини, але наступ росіян на Куп'янському напрямку, про його ймовірність пише там Інститут вивчення війни, наприклад. Причому додає, що в найближчі тижні росіяни можуть поперти, вибачте за слово, на Куп'янськ. Утім, наприклад, воєнний експерт, і він колишній комроти в батальйоні «Айдар», це Євген Дикий, в інтерв'ю одному з каналів нещодавно заявив, що, наприклад, він не бачить резервів для наступу, так? А як ви бачите цю ситуацію і як, ну, якщо можна, готуєтеся до небезпеки, ймовірність якої усе ж таки, ну, нулю, будемо відверті, не дорівнює? Ну, ви знаєте, ми постійно працюємо над утриманням обороноздатності нашої там області в належному стані і її фактично підвищення щодня для того, щоб наші збройні сили були максимально ефективними на полі бою. Що стосується Куп'янського напрямку, то так, дійсно, фактично останній тиждень із погіршенням фактично погодних умов ми спостерігали зниження штурмових атак ворога. І однак це було пов'язано так само з тим, що йому нанесли наші збройні сили досить серйозного там ураження щодо військової техніки, щодо особового складу, то, що їм потрібно проводити відновлення. Що вони фактично на Куп'янському напрямку зараз і роблять. Однак сьогодні, наприклад, штурмові дії вже там відповідно поновилися, і зранку наші воїни вже відбивали намагання там ворога захопити певні території населеного пункту Синьківка. Наразі успіху у них немає, тому ці штурмові атаки, вони йдуть хвилями, абсолютно для нас прогнозовані, і наші збройні сили до цього готові, однак фактично ми спостерігаємо за тією ситуацією, тобто, яка там є. Пане Олеже, дуже вам дякую за ваш час, за вашу роботу і за цю розмову. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Харківщині ми поговорили з очільником області Олегом Синігубовим. Дуже вам дякую, вдалого дня за можливості. На все добре.